Та гляньте ж, гляньте, он виходить геть мій батько, вбраний так, як за життя. Виходить, гляньте, на поріг ступив. Привид виходить, королева. То тільки вигадка твоєго мозку, безцільний плід душевної гарячки, що спритна на таке. Гамлет, гарячки? Мій пульс, як ваш, стукоче рівномірно. Здорова в нього музика. Не безум те, що сказав я. Спробуйте, і я все сказане вам повторю до слова. А безум би спіткнувся. Спасіння ради, мамо, собі душі єлеєм не мастіть. Що то не гріх ваш, безум мій волає. Єлей лише затягне вам виразку, тим часом гній розриє все зі споду і все заразить. Сповідайтесь, небо, в болім покайтесь, бійтесь за майбутнє, лиш добрива не сипте під бур'ян, що й так буя, даруйте мені правду, адже в наш штучний час цей ситий вік тра правді перепрошувати кривду, вклякати ниць, аби їй помогти, королева. О, любий Гамлете, мені ти серце розколов навпіл. Сторінка 125. Гамлет. Відкинь ти гіршу серця половину, а кращою живіть у чистоті. Добраніч вам. Не йдіть на ліжко, дядька, цноту позичте, як нема в вас. Звичка, страхіття те, що всі чуття глитає, по складу біс, одначе девчим янгол. Вона як злий, так само й добрий почин, вдягає в найпристойніше вбрання. Здержіться цю ніч, завтра легше буде терпіти піст, а там все легше і легше. Міняє звичка навіть карп єства, і властю дивною врага скоряє чи вивертає. Ще раз вам добраніч, коли забагнете благословення, то й я вас попрошу. А щодо нього, вказуючи на полоня, я каюсь. Знать так вгідно небесам, щоб я скарав його, а він мене, щоб став я в них слугою і бичем. Про нього я подбаю і відповім за смерть його. Добраніч знов вам, мамо. Щоб добрим бути, мушу стать лихим. Зло почалось, а гірше йде за ним. Ще слово, пані. Королева. Що мені робити, Гамлет? Ні в якім разі, лиш не те, що раджу. Хай ваш чванько знов вабить вас на постіль. Вам щипле щічки, мишкою зове. І хай поганячи брудним цілунком, бридкими пальцями огрібши шию, він признання з вас витягне, що син ваш геть не шалений, а шалено хитрий, що це вдання. Сторінка 126. Не зле, щоб він це знав. Чи ж королеві, гарні, ніжні, мудрі, від жаби, від кота, від кажана, держати тайну, чи вона б могла? Ні. Всупереч довірі й глузду, ви на дах здеріться з кліткою пташок. Їх випустіть, сама ж, як мавпа в байці, заради спроби влізти в клітку, та й зламайте карк собі. Королева. Як слово йде з дихання, а дихання з життя,
Повір, я вмру, а не дихну про те, що ти казав, Гамлет. Я їду в Англію. Ви чули? Королева, лихо. А я й забула. Вирішено так, Гамлет. Листи вже за печатями і наказ в руках у двох шкільних моїх колег, яким я вірю, мов гадюкам лютим. Вони мені проторять шлях до пастки. Нехай, потішно буде грабаря його ж під копом власним рознести. Хоч би там що, а я на лікоть глибше під їхню міну вриюсь. Хай злетять до місяця. Сторінка 127. Хіба не розкіш, щоб дві хитрощі зіткнули? А тильбухи я звідси відтягну. Добраніч, мати, гляньте, цей вельможа тепер поважний, скромний, мовчазний. Хоч за життя був балакун дурний. Ну, пане, з вами поквитатись час. Добраніч, мати. Виходять різно. Гамлет волочить полоні. Дія четверта. Сцена перша. Кімната в замку. Входять король, королева, Розенкранц і Гільденстерн. Король. Не без причин зітхання ці глибокі. Відкритись нам, нам гоже знати їх. А де ваш син, королева? Лишіть нас на часок. Розенкранц і Гільденстерн виходять. Ах, пане мій, що бачила я сю ніч? Король. Що, що, Гертрудо, що там робить Гамлет? Королева. Шалений, наче морей ураган, коли вони змагаються, хто дужчий. Сторінка 128. За килимом, якийсь учувши шелест, здобувши меч, кричить: «Пацюк, пацюк!» І в маячні, не бачачи, вбиває сердешного старого, король. Лютий вчинок. Були б там ми, було б і нам таке. Його свобода повна небезпек. Для вас самих, для нас чи для будь-кого. Хто ж за криваве діло відповість? Вину складуть на нас. Чия повинність держати на припоні та на оці безумця молодого? Ми з любові не добачали, що годилось над. І ніби власник хворості гнилої, ослави боячись, дали їй в'їстись в осертя організму. Де він нині? Королева. Кудись убитого потяг. На трупу? Його безумство, наче цятка злота в руді брудній, засяло чистотою. Оплакує він гірко вчинок свій. Король. Ходім, Гертрудо, ще сонце не торкнеться верховин. Він відпливе, а вчинок той лихий. Нам треба спритно і по змозі гідно подати й зм'якшити. Гей, Гільденстерне! Входять знов Розенкранц і Гільденстерн. Ви, друзі, ідіть, візьміть собі підмогу. Нестямі Гамлет умертвив Полоня і витяг геть із матерніх покоїв. Сторінка 129. Знайдіть його, погодьте з ним, а тіло несіть в каплицю. Поспішіть, будь ласка. Розенкранц і Гінденстерн виходять. Ходім, Гертрудо, наймудріших друзів покличмо і повіжмо їм, що сталося недобрий час і що рішили ми. Так, чого доброго, обмовний шепіт
що, мов гармата, мчить отруйний постріл низенько понад світом до мети, недошкульне повітря тільки вразить. Ім'я минувше наше, йдім відсіль, моїй душі і страх, і тоскний біль виходять. Сцена друга. Інша кімната в замку. Входить Гамлет. Гамлет, захований як слід. Розенкранц, Гільденстерн, законом. Гамлете, пане Гамлет, Гамлетс. Що за галас? Гамлета кому? Ба, це вони. Входять Розенкранц і Гільденстерн. Розенкранц. Що вдіяли ви, пане, з мертвим тілом? Гамлет. З'єднав із пилом, що йому рідня. Сторінка 130. Розенкранц. Скажіть нам, де воно, щоб ми могли його в каплицю віднести? Гамлет. Не вірте. Розенкранц. Не вірите чому? Гамлет. Що вашу тайну я вмію берегти, а свою – ні. А до того, на запитання Губки, яку відмову може дати син короля? Розенкранц. Ви маєте мене за Губку, пане? Гамлет. А вже ж, пане, що вбирає королівську ласку, щедроти, владу. Такі слухи найкраще служать королю під кінець. Він держить їх, мов та мавпа горіхи, за щелепами. Найраніш покладе в рот, найпізніш проглине. Коли йому забагнеться того, що ви навбирали, досить вас почавити, і ви знов суха губка. Розенкранц. Не розумію, пане, вас. Гамлет. Вельми рад. Хитра мова спить у дурному вусі. Розенкранц. Пане, сторінка 131. Гамлет. Тіло при королі, та король не при тілі. Король бо річ, Гільденстерн. Річ, пане мій, Гамлет, не варта речі. Ведіть мене, біжи, лисичко, а всі за нею. Сцена третя. Інша кімната в замку. Входить король з почтом. Король. Знайти його і відшукати труп звелів я. Згубно будь йому на волі. Та круто, по закону з ним не вдієш. Улюбленець дурної він юрби, яка не глуздом, а очима любить. І важить тільки кару винуватця, а не вину. Щоб гладко все сплило, його від'їзд раптовий має здатись давно вже рішене. Важку хворобу важкими гоять ліками, або ніщо вже не поможе. Входить Розенкранц. Ну, в чим клопіт? Розенкранц. Де мертве тіло сховане, мій пане? Не допитались ми, король. А де він сам? Сторінка 132. Розенкранц. Тут, пане мій, під вартою, і воля жде вашої. Король. Хай стане перед нас, Розенкранц. Гей, Гільденстерне, принца приведіть. Входять Гамлет і Гільденстерн. Король. Ну, Гамлете, а де ж полоні? Гамлет. На вечері. Король. На вечері? Де? Гамлет. Не там, де він їсть, а де його їдять. Круг нього саме відбувається сейм велемудрого хробацтва. Над їстивним боробак – єдиний цар. Ми годуємо тварин, що годують нас, а самі годуємось на поживу черві. І ситий король, і худий жебрак, тільки різні наїдки. Дві страви на один стіл. Тут і кінець. Король. Горе, горе, Гамлет.
людина може вудити на червака, що їв короля, і поїсти рибу, що їла того червака. Сторінка 133. Король. Що ти хочеш цим сказати, Гамлет? Нічого, тільки показати, що й король може відбути подорож по кишках з лидаря. Король. Де Полоній, Гамлет? На небі. Пошліть туди по нього. А як ваш посланець не знайде його там, пошукайте в іншому місті самі. А коли за місяць ви його таки не знайдете, то вчуєте носом, ідучи по сходах на галерею. Король до придворців. Підіть, пошукайте його там. Гамлет. Він вас підожде. Придворці виходять. Король. Мій Гамлете, твого спокою ради, що завдає нам клопоту не менш, ніж злий твій вчинок ревного жалю, тобі годиться вибратись від ціль і з хуткістю вогню. Лаштуйсь дорогу, судно під снастю, дме погожий вітер, жде товариство, все напоготові, до Англії. Сторінка 134. Гамлет. До Англії? Король. Так. Гамлет. Добре. Король. Ти кажеш так, мов знаєш наші мислі, Гамлет. Я бачу херовима, що бачить їх. Гаразд нам в Англію. Прощайте, люба мати, король. Твій коханий батько, Гамлете, Гамлет. Моя мати, батько й мати, чоловік та жінка, тобто одне тіло. Тож ви моя мати. Ну, в Англію, виходить король. Рушайте на зерці, в дорогу квапте. Жадаю я, щоб він відплив до ночі. Не гайтесь, все потрібне в справі цій вже припечатано. Спішіть, благаю. Розенкранц і Гільденстерн виходять. Як ти, англійцю, ціниш мою ласку, а надає ваги їй міць моя, бо в тебе ще багріє й ниє шрам від данського меча, бо радо страх твій нам платить дань, не приймеш ти байдуже державний розказ наш, той розказ містить, до чого і ведуть листи негайну смерть Гамлета. Вчини її, англійцю. Він, мов та трястя, сушить кров мені, а ти мене зціли. О, доки страта не дійде звідти до ушей моїх. Сторінка 135. Сцена 4. Рівнина в Данії. Входять Фортінбрас, капітан і солдати в поході. Фортінбрас. Вітайте, капітан, владику Данії. Скажіть, що з його згоди Фортінбрас на дозвіл жде обіцяний пройти його землею. Знаєте, де стан наш? Якщо його величність нас жадає, ми особисто сповнимо повинність. Перекажіть це, капітан. Слухаюсь, мій пане. Фортінбрас. Повільним кроком руш. Фортінбрас з солдатами виходить. Входять Гамлет, Розенкранц, Гільденстерн та інші. Гамлет. Чи є це, пане, військо? Капітан. Норвезьке військо, пане. Сторінка 136. Гамлет. Куди, скажіть ласкаво, капітан? На польські землі, пане, Гамлет. А хто веде їх, пане, капітан? Норвега діда Небіж, Фортінбрас, Гамлет.
Йдете ви проти всеї Польщі, пане, чи на якийсь кордон, капітан? Щоб не розводитись, і щоб по правді, йдемо ми добувати шмат землі, з якого тільки й користі, що назва. Не дав би я за нього й 5 дукатів, та й на торгу норвег або поляк від нього більше зиску не взяли б. Гамлет. Ну, так поляк не стане й боронити. Капітан. Ні, там залога жде. Гамлет. Людських голів 2000, дукатів 20 000. Не рішать спору про ту билину. От де чиряк надмірного достатку, внутро прорветься, і ніяк не взнать, від чого смерть. Я щиро вдячний, пане. Сторінка 137. Капітан. Щасти вам, пане, біг, виходить. Розенкранц. Вийти зласкавитись, мій пане? Гамлет. Я вмить наздоганю. Ідіть вперед. Виходять усі, крім Гамлета. Як всі випадки свідчать проти мене, підстьобують мою ледачу мсту. Чи ж то людина, що найбільшим благом вважає їжу й сон, тварина й годі? А той, хто нас створив ширінню мислі, глядіти вдаль часів дав не на те нам здібності та боговірний розум, щоб гнив він у безділлі. Чи тваринне тут забуття, чи полохка розважність, що без кінця все зважує кінець? На частку глузду міркування містить 3 часті боязні, і я не знаю, чом все тверджу собі зробити так, дарма, що маю привід, волю, снагу зробити. Приклади аж пруть землі, хоч би це військо, це важке громаддя, на чолі з принцом, ніжним і тендітним, чий дух піднятий дивною пихою, зухвало кпить з незнаного кінця. Хто виставляє все непевне і смертне під примхи долі, смерть і небезпеки заради дірки з бублика? Так, велич не в метушні, без приводів поважних. А навіть в тім, щоб битись за билину, коли на коні честь. Сторінка 138. А я, у кого забито батька, матір у ганьбі, з роздразненням в крові думках стою, приспавши все, і з соромом дивлюсь на неминучу смерть десятків тисяч, що ради вигадки й пустої слави в могилу йдуть, як в постіль, за наділ, де всім цим воякам не розвернутись, де навіть і землі навряд чи стане полеглих поховати. О, вже час, щоб роздум мій чи вбравсь у кров, чи згас. Виходить. Сцена 5. Ельсінор. Кімната в замку. Входять королева, Гораціо та придворець. Королева. Я не бажаю з нею розмовляти. Придворець. Сердешна затялась. Про батька править все. Зове весь світ облудливим. Зітхає, в груди б'є. Лютиться по-дурному, щось белькоче пів до ладу, слова її безглузду, одначе їх нескладний стрій і роздум вергає слухача, їх кожен ловить
і припасовує до власних дум. То кив, то морг, то жест, по всьому цьому насправді віриться, що є в тім зміст, хоч невиразний, та тим більш лихий. Сторінка 139. Гораціо. Прийняти б вам її, бо ще посіє непевні здогади в умах зловмисних. Королева, введіть її, придворець виходить. Набік моїй душі, що вся суцільний гріх, дурничка вже віщує силу лих. Нечиста совість кари жде зусюди, лиш топить страх, ах він вже гульк на люди. Входить придворець з Офелією. Офелія, де володарка Данії прекрасна? Королева, ну що, Офелія? Офелія співає. Чи б я милого твого ниньки б не вгадала? Патериця, бриль прочанський, на ногах сандалі. Королева, ах, панно красна, що ця пісня значить? Офелія, сказати вам? Ні, слухайте, будь ласка. Сторінка 140. Офелія співає. Ні, він, панно, вмер, спочив і пішов у прах. В головах зелений дерев, камінь у ногах. Ой-ой-ой, королева, гай-гай, Офелія, Офелія, слухайте, будь ласка, співає. Мов наїрний сніг над ним, входить король, королева. Ах, гляньте, пане мій, Офелія співає. Покривало біле, квіти зрошені сльозами, не лягли в могилу. Король, як ви, панно, гарно живете? Офелія, гаразд, спасибі. Кажуть, що сова – дочка пекарю. Господи, ми знаємо, що ми такі, та не знаємо, чим ми станемо. Благослови Боже сісти вам за стіл. Сторінка 141. Король, на здогад про батька, Офелія. Про це, будь ласка, ні слівця, але як вас питають, що воно значить, відмовте так, співає. На Валентина я прийду із раннього рана. Глянь, Валентина жде твоя у біч твого вікна. Устав юнак, убравсь незяк, та й двері одчиняв. До хати дівчину впускав, не дівку проводжав. Король, пригарна Офелія, Офелія, ет, киньте божитись, я зараз кінчу, співає. Як їй прийшлось, паси Христос, попалася в біду, мужчина всяк над ним астак, немає їм стиду. Казав, як ще мене не м'яв, що поведеш під вінець, а він одказує, була б зі мною ти не лягла, повів би, побив мене грець. Король, давно вона така? Сторінка 142. Офелія. Сподіваюсь, що все буде гаразд. Треба терпіти. Та як мені не плакати, коли здумаю, що його поклали в землю сиру? Хоч би мій брат дізнався про це. Спасибі ж вам за добру пораду. Ей, карету мені! Добраніч, любі панії, добраніч, панни милі, добраніч, добраніч. Виходить король, ідіть на зерці, глядіть її, прошу вас. Гораціо виходить. Отрута це глибокої журби. Смерть батька, джерело їй, о, Гертрудо, як біди йдуть, то йдуть не поодинці, не пластунами, ні, полками. Спершу вмер батько в неї, потім зник ваш син,
призвіться лютий власного вигнання. Від смерті царедворця збурився люд, і каламутить догадки й плітки. Ще й з дуру ми зарили тишком-нишком небіжчика. Офелія нещасна, з собою розлучилась, з добрим глуздом, без чого ми картини чи тварини. Нарешті всім тим злигодням вершок. Таємно брат її вернувся з Франції. Чумною повістю про батьків скін. А що нема предмету, то підозра з уха в ухо, повзучи, пришпилить злочинство нам. Ох, це Гертруду люба, мов та картеч, мені несе в сто місць стокротну смерть. Сторінка 143. Законом галас, королева. О лихо, що за гвалт, король? Швейцарці де? Їм двері стерегти. Входить один з придворців. Що сталося, придворець? Рятуйтесь, пане мій! Не так ненатло, гаті затупивши, жереті суходоли океан, як молодий лаерт в атах юрби вартових крушить, чернь його зве паном, і ніби щойно світ лише почавсь, забуто давності, зневажено звичаї, основою ствердження усіх речей. Кричать, наш вибір, будь лаерт король, шапки, долоні, крики пнуться в небо, лаерта в королі, лаерт король, королева, іч, брешуть радісно, згубивши слід, гаття назад, брехливі данські пси, законом галас, король, розбито двері, входить озброєний лаерт, за ним данці. Сторінка 144. Лаерт. Де той король? Панове, вийдіть геть, данці. Пустіть, пустіть. Лаерт. Лишіть мене, будь ласка, данці. Гаразд, гаразд. Виходять за двері. Лаерт. Спасибі. Двері стережіть. А ти мені, королю підлий, батька поверни. Король. Вгамуйсь. Лаерте славний, лаерт, як хоч крапля вгамується моєї крові, звись я байстрюком, а батько роганем, а чисте чоло матері моєї загиць повіяним тавром. Король, пощо, лаерте, зняв ти бунт гігантів? Гертрудо, лиш його, за нас не бійся, божественність. Така заслона королям, що зрада, чорний замір свій уздрівши, стає безсила. Мов мені, лаерте, чим збурився ти? Не руш його, Гертрудо, кажи. Сторінка 145. Лаерт, де батько? Король, вмер. Королева, не з волі короля? Лаерт, як сталась смерть? Мене не заморочиш. Підданство в пекло, Гаспеду присягу, сумління й віру бісам на тортури, тьфу, на прокляття Боже, всім нехтую, що цей, що той світ, чорт один мені, будь те, що буде, тільки що за батька, ущерть помститись, король. Хто ж тебе зупинить? Лаерт, ніщо й ніхто, лиш я. Свої я сили так спритно розташую, що й малим сягну далеко. Король, мій лаерте славний, ти хочеш знати істину про те, як любий батько твій умер? Чи може поклав ти мстити, як зірвати банк, і жужмом всіх зметеш? І тих, хто виграв, і хто програв, і ворога, і друга? Лаерт,
лиш ворогів його. Сторінка 146. Король. Їх знати хочеш? Лерд. А щирим друзям розверну обійми. Іначе пелікан їм дам вживитись мого серця кров'ю. Король. От ти й мовив, як добрий син і як правдивий лицар, що я не винен в смерті твого батька і засмутився нею, що найглибше, це вмить пронижив всю твою свідомість, як сонце зір твій. Данці законом. Пропустіть її, лерд. Ну що? Що там за галас? Входить знов Офелія. О, всохне мозку мій. Красу очей геть випаліть, сім раз солоні сльози. Клянусь, відплатиться сповна твій безум і переважить шалька мсти, Офеліє. Трояндо, сестро, радосте моя, о небеса, невже дівочий розум так само тлінний, як життя старече? Любов природи ніжної, тож ніжно і шле вона коштовний дар у слід тому, кого кохає. Офелія співає. Несли його з непокритим лицем. Гей, круть, крути, крути, гей, крути. І сльози били у труну дощем. Прощай, мій голубе, лерд. Була при тямі ти і волала помсти, так не зворушила б, Офелія. А ви приспівуйте угору і вниз, сюди, туди. Ох, як цей приспів, до речі. Крутись, мов той управитель, що вкрав дочку в хазяїна, лерд. У цім безглузді сила глузду, Офелія. Ось розмай зілля, це на згадку. Пам'ятай, любий, пам'ятай. А ось полуцвіт, це для дум, лерд. Повчальність безуму, щоб думки та пам'ять були в згоді, Офелія. Ось вам кріп і дзвіночки, ось вам рута. А тут трохи для мене, ще вона прозивається зіллям святої неділеньки. Ох, але вам носити цю руту з іншої причини. А ось стокротка, дала б вам фіалок, та вони всі пов'яли, коли вмер мій батько. Кажуть, йому хороше вмиралося. Сторінка 148. Офелія співає. Веселий мій робі, втіха, втіха моя, лерд, журбі, стражданню, лиху, навіть пеклу вона краси приваби надає. Офелія співає. Чи вернеться він сюди? Чи вернеться він сюди? Ні-ні, він умер, біле тіло простер, не вернеться і не жди. Мов сніг борода його, мов льон голова його. Покинув він нас, без долі він згас, крий Боже раба твого. Крий Боже і всі християнські душі. Щасти вам Бог, виходить. Лерд, чи бачиш це, о Боже, король, мій лаерте, я стану спільником тобі у тузі, як не цураєш ти мене. Підім, зміж друзів вибери найрозумніших, почути й розсудити нас з тобою, як посередньо чи безпосередньо. Вони встановлять тут мою причетність, то ми короною
життя і всі, що нам належить, ладні поступитись вам на відплату. Сторінка 149. Король. А як ні, то дозвольте терпіння ваше нам подарувати, і ми з'єднаєм труд наш з вашим палом, щоб вдовольнити мсту, Лерт. Хай буде так, раптовий скін і потайний погреб, без шпаги, без герба й клейнот над прахом, ні гожих почестей, ні пишних служб, волає все від неба до землі і жадає суду. Король, прийде суд, хоч де сховайся зло, обух туди впаде, будь ласка, ідім. Виходить. Сцена шоста. Інша кімната в замку. Входять Гораціо та слуга. Гораціо. Хто там зі мною хоче говорити? Слуга. Моряки, пане, вони кажуть, що в них листи до вас. Гораціо, хай увійдуть. Слуга виходить. Сторінка 150. Вже й не збагну, з якої часті світу мене б вітали. Гамлет принц либонь. Входять моряки. Перший моряк. Щасти вам, Боже пане, Гораціо. Щасти він і тобі, перший моряк. Він це й зробить, пане, як захоче. Тут вам лист, пане, від посла до Англії. Коли ви справді зоветеся Гораціо, як мені казано. Гораціо читає. Гораціо, коли ти прочитаєш, поможи цим молодцям дістатись до короля. У них листи до нього. Не пробули ми й двох діб на морі, як вельми, войовниче, рештований корабель пірат, нум гнати нас, побачивши, що нам на парусах не втекти, ми хоч не хоч мусили осміліти. Так я сам опинився в них у полоні. Вони повелися зі мною, як і гоже милосердим розбишакам. Але вони знали, що роблять. Я маю їм стати за добрий чинш. Поклопочись, щоб король одержав послані мною листи. Та й простуй до мене прудкіше, ніж коли б ти втікав, був смерті. Я мушу тобі на вухо сказати таких слів, що онімієш. Одначе й вони залегкі, щоб виважити весь їх зміст. Ці добрі молодці проведуть тебе туди, де я. Сторінка 151. Розенкранц та Гільденстерн простують на Англію, та про них я багато чого тобі розповім. Знаний тобі твій Гамлет. Ходім, я вам вкажу, куди з листами, та поспішіть, щоб вам ще відвести мене до того, хто вам доручив їх. Виходь. Сцена сьома. Інша кімната в замку. Входять король і Лаерт. Король. Тепер ти мусиш виправдати сумління і в серці понести мене як друга. Дізнавсь бо ти і впевнивсь ти, що той, хто батька вбив шляхетного твого, не мене мірив. Лаерт. Схоже. А скажіть, чом ви законом не карали дій таких зловмисних та протиприродних, до чого трон, обачність, спокій ваш мали б понукати?
Король, з двох причин. Можливо, як на тебе й не ґрунтовне, але для мене дуже. Королева живе і дише сином. І я сам, хто зна, мій рай це чи напасть моя. Сторінка 152. Так зрісся з нею тілом і душею, що як планеті сфери не зійти, мені не жить без неї. Другий привід, чом я не вважусь на прилюдний суд, палка любов простолюду до нього, люд приязно йому омивши вади, мов джерело, що камінь робить з пня, святиню зробить з кайданів, і стріли оперені зелегко проти бурі, не до мети долинуть, а повернуть на мій же лук. Лерт, шляхетний батько згинув, дійшла до краю розпачу сестра, чия довершеність, хвала, спізніла, стояла гордо на верхів'ї віку, як виклик і зразок. О, прийде помста, король, спи не мордуючись, і не вважай, що наша плоть така нечула й груба, що коли страх за бороду нас вхопить, ми візьмем це за жарт. Не те, що вчуєш, я батька шанував твого, себе ж шанує всяк. Тож, можеш уявити, входить вістовець. Ну що, вістовець, від Гамлета листи, мій пане. Цей вашій милості, цей королеві. Король, від Гамлета? Хто їх приніс? Сторінка 153. Вістовець. Либонь матроси, пане мій. Я їх не бачив. Мені дав Клавдіо листи. Йому той, хто привіз їх. Король. Слухай, ну, Лаерте. Лиши нас. Вістовець виходить. Читає. Превелеможний, треба вам знати, що мене висаджено голого на берег вашої держави. Завтра проситиму я дозволу стати перед ваші королівські очі, і тоді я, спочатку, поспитавшись вашої на те згоди, оповім вам про обставини мого раптового і тим ще дивнішого повороту. Гамлет. Що б то за знак? І решта теж вернулись. Чи тут якийсь обман? І це не те, Лаерт, рука вам знана, король, Гамлетова, голий, ще й додає в приписці, сам один. Що скажеш ти на це, Лаерт? Я, пане мій, стерявсь, але хай прийде, не дуже серце й тим мене зігрілось, що з Сторінка 154. Король. А як так, Лаерте? Хоч як же вийшло так? Ба, як інакше? Чи згода, щоб я вів тебе? Лаерт. А вже ж, аби до миру ви не привели. Король. До миру лиш твого. З невдалих мандрів вернувшись, він не згодиться ні за що їх відновить. А я його схилю на подвиг, що достиг мені на мислі, і що загин йому рокує неминучий. Але нікому й вітром не війне, і навіть в матір не сягне підозра, що не випадок тут. Лерт, ведіть мене, королю, певні ж, якби під вашою рукою я став знаряддям,
король, так і випадає. Про тебе тут поза очі багато говорено. І Гамлет чув про хист, яким ти сяєш. Тлум твоїх чеснот у нім не збурив заздрощів таких, як ця єдина, що на погляд мій не вельми вартісна. Сторінка 155. Лаерт. Що за чеснота, пане? Король. На шапці молодості це лиш стрічка, хоча й потрібна. Одяг легковажний не менше молодому до лиця, як літньому убори темні й хутра, що шани й моці надають. Тому 2 місяці тут був один нормандець. Французів бачив я в боях чимало, все браві вершники, та цей Гульвіса був справжній чарівник. Він вріз в сідло і витворяв з конем такі дива, мов поєднавши і натуру, і тіло з шляхетною звіриною. Які лиш я міг курбети й штуки уявити, все перевершив він. Лаерт. Отой нормандець, король, нормандець, Лаерт. Клянусь життям, що це Ламонт, король, він самий, Лаерт. Мені він добре знаний, це бо й справді перлина і краса свого народу. Сторінка 156. Король. Отож він щиро похваляв тебе і дав такий блискучий рапорт нам про всю майстерність захисту твого, найпаче ж про митку твою рапіру. Аж скрикнув, що не видано було б, щоб хтось з тобою змігся. Бійці-французи, він клявся, гублять спритність, напад, око, в борні з тобою. Оцінка його так роздражнила Гамлетову заздрість, що він затявся лиш на однім бажанні, щоб ти вернувся і поборовся з ним. А з цього, друже, Лаерт, що, мій пане, з цього, король? Чи ти любив Лаерте? Свого батька, чи просто ти, малюнок, туги й суму, лиш образ без душі? Лаерт, що за питання, король? Не думаю, що не любив ти батька, та знаю, що любов є витвір часу, і бачу з доказів я багатьох, що час устуджує її багаття. В самому полум'ї любові тліє щось, мов би, гніт, що чадом є згасить, повік однаким не бува ніщо. Здоров'я, ставши повнокров'ям, гине у власнім надмірі. Сторінка 157. Коли ти хочеш, то й мусиш, доки хочеш. Наше хочу мінливе, в нього стільки гальм і вад, як жестів, язиків, нагод і мушу. Стає в кінці зітханням марнотратця, ба навіть влегшенням. Торкнімся рани, принц прибуває. Чим ти доведеш, що ти не словом, ділом батьків син? Лаерт. Йому горлянку в церкві перетнув. Король. Для вбивці справді храмне укриття, а помсті меж нема. Проте, Лаерте, як прагнеш ти її, замкнись удома. Вернувшись, взнає принц, що й ти вернувся. А я звелю, щоб хист твій вихваляли, і славу, що зажив ти від французів, подвійним вкрили блиску. А по всьому, вас звівши, поб'ємось тут об заклад. Він легковірний, щирий, необачний, не оглядатиме рапір, тож вільно
сливе, що без шахрайства. Ти візьми. Лаєрт, так я і вчиню. Ще й дечим помащу мою рапіру. Купив був я у ворожби та масть, таку смертельну, що вмучив ній ніж, і лиш вдряпни, то вже й найрідші ліки з найгойніших під місяцем рослин не порятують, як війшла у кров хоч крапля трути. Вістря заразивши, мені вже досить Гамлета черкнути, тут йому й смерть. Сторінка 158. Король. Розважмо все як слід. І час, і способи найкраще довершити наш замисел. Як схибити у нім, як в нашім ділі знати буде пальці, то годі й пробувати. Треба друге тут мати про запас, яке встояло б, хоч би й робилось перше. Стій, зміркуймо. За тебе пишний ставимо заклад. Знайшов. Коли розпалитесь ви в поєдинку, завзятіше для цього випадай, і він попросить пити, в мене буде на ту потребу келих. Хай пригубить, і хоч твоєї трути він минув би, ми дійдемо свого. Ба, що за гомін? Входить королева. Що, королево красна? Королева. За горем горе, так і йде свідком. Сестра Лаерте ваша утонула. Лаерт, втонула? О, як, де? Королева, там, де верба нависла над струмком, полощучи у плесі сиві віти, вона прийшла, вінки химерні сплівши, ромен, козельці, кропиву, плакун, що вольні пастухи минують бридко. Стидкі ж дівчата звуть мертвецьким пальцем. Сторінка 159. Тоді на гілку злізла почепити гірлянди дикі. Заздрий сук зламавсь. І всі ті зела, та вона упали в плакучу бистриню. Її одіння, роздувшись, бідно понесло, як мавку. Пливла, співаючи шматків пісень, не тямлячи біди, мов та істота, що в цій стихії виросла й живе. Та довго це тривати не могло. Дівочі шати у воді набряклі, втягли сердешну співом на устах в багнисту смерть. Лаєрт, о лихо, утонула, королева, втонула, втонула. Лаєрт, тобі, Офеліє, води задосить, і сльози я здержу. Ой ні, не сила, ми всі такі, це вже закон природи, що не вважа на стид, вони спливуть. І бабське вийде геть. Бувайте, пане, огненним словом спалахнув би я, та дур цей гасить їх. Виходить, король, ходім, Гертрудо. Сторінка 160. Король. Насилу вгамував я в ньому лють. Тепер боюсь, що знов вона повстане. Ходім за ним, виходять. Дія п'ята, сцена перша, цвинтар. Входять два штукарі
з лопатами й мотиками. Перший штукар. Хіба таку можна ховати по-християнськи, що самохідно шукає собі спасіння? Другий штукар. Кажу тобі, можна. Не мудруй і копай їй могилу мерщій. Слідчий уже рядив і присудив ховати її по-християнськи. Перший. Як же воно так? Хіба вона втопилась задля самозахисту? Другий. Та вже так присуджено. Перший. Тут не без самонападу, не інакше. Бо ж порядок ось який. Понеже я топлюся самочинно. Це буде чин. А чин має три артикули. Чин, діло і виконання. Значиться, вона втопилася самочинно. Другий. Слухай, ну, чоловіче добрий.